Так, всім привіт! Завітала в Київ до свого друга кабіни. Як же ж не побути у нього на кальянці? Попробувати його кальянчик. Я, в принципі, не курю, тому що я кашляю, але все одно треба покуштувати їхні страви. Ось, де знаходиться, локацію я вам потім розкажу, скину. Отак от. Далі буду куштувати, що вони в мене будуть угощати. Ось, що всередині у кабіни. Яка краса. Барочка така, кальянчик. Вообще атмосфера просто бомба.